Матильда. Страусова звичка. Час від часу я льотаю у Африку. Виїхавши на сафари у Сахару, озброєна фотоапаратом, я зустріла страуса. Такого я ще не бачила. Ноги з пристягліці, пьори як чубок. А в його пір'ї можна було одіти статок балерин. Я хотіла його тільки сфоткати, але він мені врешті дав і інтерв'ю для часопису «Дробної свойської живьоли». Под конець мені була потрібна якая цікавостка для читачів. Тому я спиталася у його навпрост. Що ви думаєте про страусову політику? Пардон, що ви маєте на увазі? Ну, що ви ховаєте голову в пісок, якщо таке? Що-що? Коли вам погрожає небезпека, ви ховаєте голову в пісок. Запевнюю вас, що я голову в пісок ніколи не ховав. А не хочете у такому разі хоч разок поспробувати? Ну, коли вам так цікаво. Я вже радувалася, що змогу його сфотографувати, але раніше, чим я натиснула гузик, страус уже виняв голову з піску, а у дзюбі тримав кишенний годинник. Спадару страус! Гэта ж чистое золото! Рэдкая ювелірная работа! Видать, його згубив який славутий подорожник. Віншую, тепер ви багатей. Усі страусихи у Сахари будуть по вас шалеть. Так і було. Варто було йому недзе з'явіцца, як на яго вешаліся страусіхі. Выпіналі груді і крутілі клубамі. Астатнія страусы ажно бляднелі ад зайздрасці і ад ганьбы ледзь не хавалі галовы ў пясок. Страус быў на вяршыні шчасця. Спадарыня Матильда, дзякуючы вам, я узняўся па сацыяльнай лесвіцы на самы верх. З таго часу, калі вакол нікога не было, ён шух засоўваў галаву ў пясок у надзеі знайсці яшчэ які падобны скарб. Але цуды не дзеюцца штодня. Аднойчы пасля абеду, калі ён зноўку засунуў галаву ў пясок, на яго натрапіў абарыген племені Гашышы. Убачыўшы, што страус яго не бачыць, ён чык, адсёк яму мачэта ўсе пёры на хвасте. Ваяры племені Гашышы акурат рыхтаваліся да штогадовага гашышоў. І такая аздоба была ім вельмі дарэчы. Яны радасна пусціліся ў скокі пад гукі гімну племені. Той, хто з племя Гашышы, той смяецца ад душы. Страус тым часам пакінуў пошукі і пайшоў да сваіх страусіх і страусятаў. Ён доўга не разумеў, у чым справа, пакуль на сябе не зірнуў. Гэта быў шок. На жаль, міма якраз праходзіла я. Вы ва ўсім вінаватыя, спадарыня Матильда, які сорам.
Вибачайте, спадару Страус. Не розумію, при чим тут я? Калі б ви не підбухторили мені засунуть голову у пясок, такого б не здарилося. Праз ваш годинник я тепер на соціальним дне. Я тут же побігла туди, куди полятів годинник. Але пустельня не жарт. Тяжкий годинник провалився у пясок і ні знаку. Але що ще горей? Мімо бігла голодна гієна. Тільки я наубачила у пустельні безголову качку, у яє потекли сліни. І яна ухапила мене за хвост. Я заякатала, як сирена, і гієна так спалохалася, що дала тягу до самого Кіліманджаро. Годинник я болі не шукала. Я собрала своє трантиди і з'їхала домов. Але з того часу узяла собі за правило. Ніколи, ні при яких обставинах не варто ховати голову у пясок. Переклад Макс Щур. Текст читала Руся Шукюрова.